Всім привіт! Питання. Хтось би хотів реально бути рабом? Я? Ні. Тим більше рабом якоїсь людини. Ще питання. Ви чули вислів «раб Божий»? Дуже цікавий вислів. В Святому Письмі я не думаю, що хтось з вас його зустрічав, але його можна дуже часто почути на богослужіннях, особливо на похороні. У цьому відео я постараюсь дати відповідь на два питання. Перше, чи зустрічається десь в Біблії оцей вислів «раб Божий»? Друге, який взагалі сенс цього виразу і чи той сенс там є? Питання номер один. Чи зустрічається цей вираз в Біблії? Скажу одразу. Зустрічається. І то дуже часто. Але не думайте, що цієї інформації достатньо. Будь-хто може до вас прийти з українським Святим Письмом і показати, що нема такого. Тут ситуація реально непроста. Аби зрозуміти це все, дивіться далі. Що найперше, якщо ви візьмете в руки якийсь сучасний переклад Біблії і почнете там шукати вираз «раб Божий», зайдете в глухий ліс і не вийдете. Тут без оригінального тексту просто не увійтись. Короткий словничок. Аби розібратися в цьому всьому, запам'ятайте собі два слова. В єврейській «раб» буде «евет». В грецькій «раб» буде «дулос». Ці два слова не були такою собі пом'якшеною версією рабства, якимось там такою легенькою. Ні. Вони вживалися на означення рабів царя, рабів фараона, на означення рабства, в якому був Ізраїль в Єгипті, тощо. Але також ці два слова подекуди мають значення «слуга». Тут увага, перекладач Біблії має бути дуже уважним, аби із контексту, із конкретної ситуації зрозуміти, в якому саме значенні вжити оце слово «евет», «дульос», чи «раб», чи «слуга». Але в будь-якому випадку усі підряд перекладати як «слуга» є зовсім неправильно. У всіх віршах, які я зараз буду згадувати, вжити оце єврейське слово «евет» і в перекладі оце грецьке слово «дульос». Будьте уважні. «Раб мій Мойсей» в ось цих віршах. «Раб мій Давид» – тут. «Раб мій Яків» – тут. «Раби мої пророки» – тут. Молитва Соломона до Бога при посвяченні Єрусалимського храму. «Ти почуєш своїх рабів» – тут. «Ти раб мій Ізраїлю» – тут. «Благословіть Господа всі раби Господні» – тут. А зараз мова піде про дієслово «дулево», що є спільнокореневе словом «дулос» і означає «служити як раб», чи просто «служити». Отак, як в нас, наприклад, є слово «слуга», дієслово «служити», а в грецькій було дієслово «дулос» – «раб», і від нього похідне дієслово «рабувати» чи «як». Господь говорить, що ті, які йому служать дулево, їстимуть, питимуть, радуватимуться, а грішники будуть голодні, спраглі і засоромлені. Через образ раба, слуги, змальовується молитовна постава. Як очі слуг, рабів, на руки свого пана, як очі слугині, рабині, на руки своєї господині, так наші очі дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. А тепер глянемо, чи вдасться нам зустріти оце грецьке слово «дулос» на означення «раба» або «слуги» в Новому Заповіті. Почнемо з притч. Мабуть, як ви добре знаєте, в кожній притчі кожен герой відіграє певну роль, когось відтворює, наприклад, там, Бога і людину, або людину і його ближнього, і так далі. Притча про немилосердного боржника. Він заборгував своєму господарю кюріос, великий борг, і не зміг віддати. Цей слуга, який заборгував, описаний словом «дульос». Інша притча. Господар кюріос лишає свого раба Дульос на будинок, і потім раптово повертається, Ісус каже, якщо застане того раба за роботою, все буде добре, якщо не застане за роботою, то тому рабою буде велика біда. Каже Ісус, хто зміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Дульос – паралельне місце в Матеї. Оце слово «раб» – «дульос». Чи не найчастіше вживається, коли йде мова про протиставлення?
раба Божого і раба гріха. Хто чинить гріх, той раб гріха. Ніхто двом панам служити не може. Не можна служити Богові і мамоні. Пригадую, тут за словом «служити» стоїть грецьке «дулево». Не служить Ісусові Христові, але своєму череву. Прослідкуйте вирази. Були рабами гріха, звільнилися від гріха, стали рабами Божими. Дулос. Служіть Господеві. Дулево. Павло сам пише, що служив Господеві з усією покорою. Служив також дулево. Хочу зазначити, що тут не вжито інше слово. Але саме дулево. Якби я ще й людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Слугою. Це я прочитав з Святого Письма з 1990 року. Отакий от переклад. В сучасному перекладі туркотняка вже є подано рабом. А в грецькому оригіналі завжди писало дулос. Ейпен де Маріам. Іду ге дуле кюрію. Генойто мой ката то грема су. І мовила Марія. Ось я, Господня, раба, слугиня. Хай мені станеться за словом твоїм. Ге дуле, раба, слугиня. Не знаю, чи ви колись зауважили, як апостоли представляють себе на початку своїх послань. Павло дулос Ісуса Христа. Хоменко переклав як слуга. Туркотняк переклав як раб. Якщо подивитися англійські, наприклад, італійські переклади, дуже все по-різному. Але в грецькій – дулос. Павло – раб Божий. Яків – раб Бога і Господа Ісуса Христа. Симон Петро – дулос та апостол Ісуса Христа. Туркотняк, Огієнко переклали раб, Хоменко переклав слуга. Але в грецькій – дулос. Юда – раб Ісуса Христа. Епафрас – про якого описує Павло, раб Ісуса Христа. Одна віщунка, яка йшла за Павлом та іншими, кричала до них «Це раби Всевишнього Бога!» Дулос. Молитва в книзі Діянь. «Дай своїм рабам-слугам слово Твоє повідати». Дуже часто в Біблії це поняття «бути рабом Божим», «належати Богові» пояснюється і поєднується з поняттям свободи. Бо раб, покликаний у Господі, Господній визволенець, так само й вільний, коли його покликано, є раб Христа. Дулос. Зауважте, що тут, в основному, всі мною цитовані вірші були перекладені як «слуга», а тут все-таки переклали як «раб». Якщо хтось думає, що Біблія пропагує таке собі поневолення, якесь зверхнє ставлення над людиною, підпорядкування комусь, рабство в найгіршому значенні цього слова, то зверніть увагу на цей вірш. Ви, бо, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом до тілесності, але любов'ю служіть один одному. Служіть дулево. Теж Господь говорить, що на його рабів, рабинь, слугів, слугинь, дулево, він вильє свого духа, і вони пророкуватимуть. Наступний вірш допоможе зрозуміти, який же сенс оцього вислову «раб Божий» – «дулос Theou». Ось тут говориться про те, що слід працювати не задля людського ока, що подобається людям, а як Христові слуги, раби – «дулос», що з душі чинять волю Божу. Тепер шукаємо відповідь на друге питання. Який же сенс оцього вислову «раб Божий» і що він означає? Побачивши, що цей вираз «раб Божий» реально не чужий для Біблії, постараємося зрозуміти його значення. Бути рабом Божим. Як же ж це виглядає, га? Може, Бог має великі поля з картоплею? Може, в нього є каменоломні? І він нас змушує там викопати ту картоплю, носити важкі мішки, без перерви, не годуючи нас, не даючи пити? Можливо, він зранку до ночі змушує під палючим сонцем працювати в каменоломні? Хіба це йому потрібно? Чи справді оце є його воля, його бажання, яке мають сповняти його раби? Ясно, що ні. У нашого господаря, в нашого Господа,
є ще до нас трохи інші плани. І його воля, яку він хоче, аби ми сповняли, є інша. Раб Божий, який хоче сповняти волю Господа, він не повинен працювати в каменоломні, ті камінці в небо відправляти. Ні. Він має любити свою дружину, добре виховувати своїх дітей, бути чесним, не брати хабарі. Якщо він бізнесмен, окей, вести чесний бізнес. Не брехати, шанувати батьків, робити добрі справи, дбати за екологію, бути на стороні миру. Це ж саме воля Божа, святість ваша. Оце є воля Божа. До речі, не всім рабам жилося погано. Згадайте раба сотника, який шкодував свого підлеглого і за нього просив Христа, щоб той його зцілив. Так, окей. Але як же бути із іншими подібними висловами? Син Божий, спадкоємець, друг. То ми раби, сини чи спадкоємці, чи хто ми взагалі? Одним із найскладніших завдань біблійних авторів було описати незбагненного, всемогутнього, необмеженого Бога через обмежену, недосконалу, інколи двозначну, незрозумілу людську мову. І от коли стоїть завдання описати відносини Бога та людини оцією нашою людською мовою, біблійні автори витискали з цієї мови все, що тільки можливо, аби передати цю велику глибину. І як тільки в Біблії ці відносини не описувалися. Ви тільки згадайте. Суддя – підсудний. Батько, син, дитина, мати, немовля, друзі, як Христос каже до апостолів, називатиму вас друзями, наречені, господар і слуга, господар і раб. І кожен із цих образів з різних граней описує це незбагненне таїнство відносин Бога та людини. Батько і син. Це описує цю інтимну любов, оцей інтимний зв'язок Бога з людиною. Батько і спадкоємець. Прекрасно виражає те, що Господь дає нам у спадок життя вічне. Друзі. Це прекрасно виражає те, що Господь об'являє нам свої таємниці. Немов би друзі діляться чимось дуже сокровенним. Мати немовля. Надзвичайна, ніжна, глибока, інстинктивна любов. Господар – слуга. Прекрасно показує те, що Господь винагороджує того, хто йому вірно служить. І винагороджує дуже щедро. Господар і раб. А це прекрасно показує цілковиту, повну приналежність Богові, повне сповнення Його волі. І те, що ти постійно перебуваєш біля Бога. Постійно. І ти не є рабом гріха, а служиш Богові. Охоче та всеціло. Пам'ятайте дуже важливу деталь. Ніхто нас не силує бути рабом Божим, сповняти Його волю. Це є свідоме рішення кожної людини. Чию я волю хочу сповняти і кому я хочу служити. Отож, як бачите, оцей вислів «раб Божий» є ще однією гранню оцього прекрасного, чудового діаманту, який називається «відносини між Богом і людиною». Отож, підсумок. Вислів «раб Божий» є у Біблії. І пам'ятайте, що це був титул дуже крутих перців. І він полягає в тому, щоб сповняти волю Божу, цілковито належати Богу, постійно бути біля Нього, охоче Йому служити і бути вірним. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал своїм лайком, поширенням і підпискою. До нових зустрічей і не забувайте, гайда, уважно читати Біблію. Так, то що ж я тепер виберу? Бути дитиною Божою, спадкоємцем, чи може слугою, чи рабом? Все-таки я вибираю все. І не треба забувати, що треба й закачувати рукави.